Головні події п'ятниці, 17 вересня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. Харківська вчителька Юлія Довжанська стала фіналісткою національного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine. Це щорічна національна премія, заснована, аби підкреслити важливість професії в Україні, викладає Юлія українську мову і літературу. Абоненти «Харківводоканалу» можуть скористатися новою послугою із цифровізації. Тепер у них є можливість надсилати свої документи через Дія QR, тобто передавати в електронному вигляді, замість того, щоб робити копії. Крокодил Сеня, мешканець харківського зоопарку, святкує день народження. Йому виповнилося 26 років. Він тепер мешкає у новому вольєрі з просторим басейном. Тема вакцинації проти COVID-19 сьогодні на порядку денному, мабуть, всієї країни, Міністерства охорони здоров'я і більшості українців. Велика частина питань, з якими вони звертаються до контакт-центру з питань протидії коронавірусу, стосується саме імунізації. Адже кількість захворювань на коронавірус зростає, а саме вакцинацію фахівці вважають найефективнішим способом захисту від інфікування та важкого перебігу недуги. До роботи Національного контакт-центру Мінохорони здоров'я з питань COVID-19 залучено близько 100 операторів. А у періоди пікового навантаження їх кількість зростає до 150. Бо звернень від українців, кажуть, і дійсно багато. Від початку відкриття центру таких прийняли вже понад 1 мільйон. Крім того, фахівці опрацьовують ще й дзвінки та чати на сайті МОЗ та у соціальних мережах. Тематика звернень громадян, з якими звертаються найчастіше, дуже часто змінюється. До прикладу, в осінньо-зимовий період найчастіше ми отримували звернення щодо роботи сімейних лікарів на затримки з виконанням ПЛР-тестування. Далі найбільш запитуваною темою було зняття самоізоляції та виїзду за кордон. З березня – тема вакцинації, а саме, яка вакцина ефективна, де і коли можна вакцинуватися, як отримати ковідний сертифікат. Наразі із зростанням захворюваності на COVID-19, а за минулу добу в Україні зареєстровано вже понад 6,5 тисяч нових випадків інфікування. Все частіше з'являються повідомлення про купівлю підроблених міжнародних свідоцтв про вакцинацію, а також довідок про протипоказання до щеплення, зазначають у МОЗ. А такі шахрайські дії, констатують, є вкрай небезпечними. Крім того, що підробка документів є злочином та карається законом, наявність людей із фальшивими документами становить загрозу для здоров'я та життя інших. Якщо людину з підробним свідоцтвом депортували за кордону, це прикро, але не смертельно. А от якщо така людина, користуючись довідкою, заразила стареньку чи старенького, вагітну жінку чи онкохворого, наслідки можуть бути вкрай важкі. Тож, власна безпека та безпека людей навколо – це відповідальність кожного. А вакцинація – найефективніший спосіб захиститися від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від неї. Тож в Україні готують законодавчий акт про посилення відповідальності за підробку медичних документів. І МОЗ, і Нацполіція, і СБУ зараз працюють над виявленням таких випадків. І всі вони, запевняють, ретельно розслідуються. Фахівці також звертаються до українців з проханням повідомляти, якщо їм стане відомо про торгівлю липовими сертифікатами та довідками, зокрема і щодо вакцинації. Анжела Сушко, Євген Кличко, «Харківські Ізвєстія». Коли вищий навчальний заклад не забуває про тих, хто віддав роки праці у його стінах. Це про Харківський політехнічний інститут. Там відкрили аудиторію на честь вченого. Подробиці далі. Борис Левченко – видатний вчений, теплоенергетик. Чоловік віддав свої альма-матери Харківському політехнічному інституту більше 65 років. І 22 роки очолював тут кафедру теплотехніки. А тепер за роки відданої наукової праці у вищі на честь Бориса Левченка з'явилася аудиторія. Говорячи про свого батька, я ще раз хочу сказати, що це людина, яка навчила нас мислити критично, що дуже важливо в сучасному світі. І в своїй інтелігентній іронічності він ніколи не міг образити жодну людину, був дуже добрим і був дуже людяним, але водночас він завжди дивився, як він казав, в корінь. І от це дивитися в корінь – це також дуже важливе вміння.
У самій аудиторії знаходитимуться праці Бориса Левченка, його наукові роботи, лекції та книги. Всі ці напрацювання можуть використовувати як викладачі, так і студенти вишу. Бо в цій аудиторії ще проводитимуть і звичайні заняття. Він закінчив Харківський політехнічний інститут, мав диплом з відзнакою, працював активно як і громадський діяч, як і педагог, науковець, був головою профспілок студентів і пройшов шлях від асистента до професора-завідувача кафедри. Я знав цього чоловіка, знав, як багато він віддавав в роботі, і на самом деле він жив роботою. Жив студентами, жив тим, щоб передати свої знання і свій опит студентам, і він воспитав целое поколение, целую плеяду ученых, теплотехников. И очень хорошо, что сегодня мы открываем такую аудиторию, которая, естественно, позволит дать новый импульс образования вам, ребята, потому что вы будете заниматься здесь в комфортных условиях, и это очень хорошо. До того ж, на фасаді будівлі кафедри теплотехніки встановили меморіальну дошку Борису Левченку. Яна Щетиніна та Олександр Іванов, Харківські звісті. Заводу «Південкабель» 78 років. На честь річниці найкращих працівників нагородили почесними відзнаками. Під час урочистостей згадали й те, що вдалося досягти за весь цей час. За ці 78 років багато що відбувалося на заводі. З маленьких мастерских кабельных наша компания превратилась в крупную высокотехнологичную компанию с, я не скрываюсь, мировым брендом, потому что мы узнаваемые практически на всех континентах. Это здорово, что есть такой социальный ответственный бизнес, социально ответственные люди, когда мы должны помогать друг другу. И я уверен, что 78 лет в жизни человека – это очень много. В жизни предприятия – это всего лишь миг. Поэтому я думаю, что, даст Бог, мы еще приедем в столетие отмечать, да, все вместе в таком кругу. А дальше пусть уже наши дети, хорошо? Вот, поэтому я хочу вам пожелать, конечно, всем успехов. Я хочу вам пожелать хорошего настроения, чтобы зарплата каждый год на 38% поднималась у каждого, да, чтобы прибыль тоже поднималась и намного больше, чем на 38%, и чтобы мы всегда вместе развивали наш любимый, успешный, родной, красивый город Харьков. Урочистий захід з нагоди 100-річчя Національного фармацевтичного університету, єдиного в Україні спеціалізованого закладу вищої фармацевтичної освіти, Центру розвитку фармацевтики та науки, відбувся у Харкові. Знаково, що свій ювілей університет відзначив саме напередодні Дня фармацевтичного працівника України, який припадає на 3-ю суботу вересня. Як пройшли урочистості – далі. Національний фармацевтичний університет святкує знаковий ювілей – 100 років з дня заснування. І своє нове століття відкриває вагомими здобутками. Маємо своє власне професійне свято – День фармацевтичного працівника. Маємо державну відзнаку – заслужений працівник фармації. І напередодні нашого століття, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, перейменовано нашу професію. Ми гармонізовані зі світом. І відтепер ми будемо називатися не провізори, а фармацевти. Вишу є чим пишатися. За своє існування заклад підготував понад 50 тисяч фахівців фармації. Університет – альма-матер для більшості вітчизняних фармацевтів. Тому його ювілей – свято для всієї країни. Переоцінити дуже важко і складно саме досягнення і внесок нашого університету, нашої навчальної, наукової бази фармацевтичної. І мені дуже приємно, що вкотре Харківщина лунає саме як столиця, і в даному випадку столиця фармації. Я хочу подякувати за ту
працю, яку робить колектив, ректор цього судового закладу, ви є дійсно флагман, мабуть, в цьому напрямку. Ви представляєте славне ім'я фармацевт. Зі святом ювіляра привітали представники урядових інституцій, очільники міста та області, науковці, керівники фармвиробництв, колеги. Також університети, його працівники отримали нагороди та відзнаки на міському, обласному і державному рівні. Ваш університет впевнено забезпечує відмінну якість галузевої освіти. Сам фармацевт, тому маю за честь привітати від імені прем'єр-міністра України Бориса Шмигаля. Цікаво, що символом ювілею стала лікарська рослина алоє вера, яка в народі так і називається столітник. А в рамках відзначення сторіччя була презентована ювілейна медаль, виготовлена Національним банком України. Також присутні мали нагоду першими побачити власну марку і конверт університету, виготовлені Укрпоштою, і взяти участь у її спецпогашенні. В рамках урочистостей відбулася церемонія присвоєння звань «Почесний доктор» партнерам університету, які зробили значний внесок у розвиток фармації. Кращі студенти отримали іменні стипендії від роботодавців. Університетська спільнота живе активно і прагне нових досягнень. Разом з тим, ми знаємо своє минуле, ми цінуємо і поважаємо його. Ми знаємо усі вирішальні етапи, які сформували фармацевтичну освіту, яка, до речі, народилася саме тут, в красивому і успішному місті Харків. Урочистості з нагоди сторіччя Національного фармацевтичного університету продовжилися ввечері на центральній площі міста, де гості мали нагоду насолодитись яскравим святковим концертом і фейерверком. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківське звістя. Дитячі аквагримери, ростові ляльки та аніматори наукового шоу, вікторини та квести, надувні батути та тематичні фотозони, а ще жива музика. Масштабну акцію «Сімейні цінності» проведуть 18 вересня у Сарженому Яру. Для відвідувачів заходу облаштують кілька локацій. У навчальних зонах проведуть майстер-класи. Батьки та діти зможуть навчитися робити фігурки з кінетичного піску, виготовляти гігантські слайми, грати в дженгу або створювати щось оригінальне з паперу. Крім того, планується проведення психологічних практикумів, на яких всі охочі зможуть створити герб своєї родини, попрацювати з метафоричними картками, познайомитися з цікавими техніками арт-терапії тощо. Також родинам надаватимуть консультації з питань, що належать до компетенції органів місцевого самоврядування міста. Розпочнеться все з 16-ї години і буде до 9-ї вечора. Захід організовано за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова. Головна сила Харкова – це люди, звичайні його мешканці, які своєю щоденною працею прославляють і возвеличують рідне місто, роблять його кращим, створюють традиції, примножують здобутки. Сьогодні розповів вам про вчительку, яка дійшла до фіналу національного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine, Юлія Довжанську. Юлія Довжанська – вчитель української мови і літератури. Цього року стала фіналісткою конкурсу Global Teacher Prize Ukraine. Це щорічна національна премія для вчителів, агентів освітянських змін, заснована у 2017 році. Захід покликаний відзначити досягнення педагога не лише щодо своїх учнів, а й щодо суспільства та підкреслити важливість професії в Україні. От і молода, сучасна, амбітна Юлія матеріал викладає так, що всі її учні закохуються у рідну мову. Намагаюся зробити так, щоб учням сподобалося і щоб учні виходили після уроку з позитивом. Намагаюся перетворити гаджет в помічник вчителя, а не те, що прибери його, щоб не було. Ми граємо в Kahoot, ми використовуємо програму Mozabook, Google Форми, робота з QR-кодами. Тобто це те, що подобається сучасним дітям, і вони раді, начебто в телефоні сидять і працюють, і в той же час намагаюся слідкувати за тим, щоб не перевантажувати їхні очі. Юлії дійсно вдається урізноманітнити форми подання матеріалу так, щоб кожен урок був цікавий і особливий. Говорить, чого тільки не вигадує, щоб підігріти інтерес дітей до предмету. Ми розклеїли QR-коди. Наша школа має 6 поверхів. І от ми розклеїли на кожному поверсі по кілька QR-кодів. Треба було їх всі знайти, розгадати місце, де він захований, знайти і виконати це завдання. Коли вони 2 уроки без перерви сказали, що ми не підемо на перерву, нам подобається. Вони 2 уроки ходили, шукали ці QR-коди, потім вони прийшли, а третій урок фізкультури. Кажуть, ну все, ми вже і фізкультуру
Тобто, поки ходили цими сходами, ми вже на фізкультуру ми вже не можемо. Просто фізично ми туди не дойдемо знову на... Уроки пані Юлії, як її називають у школі, завжди веселі, що подобається учням. А ще пізнавальні із залученням новітніх технологій. Мова вчителька не краще, тому що у пані Юлії дуже цікаві уроки української мови. Нам всім це дуже подобається. Мені цікаво. Мені дуже подобається сайт під назвою Kahoot. Це вікторина, онлайн-вікторина, у якій дуже потрібно швидко відповідати на запитання. Юля говорить, ще в університеті мріяла не просто працювати вчителем, а віднайти щось унікальне, новітнє, корисне для всіх. Такими проектами стали створення посібника для підготовки до ЗНО за допомогою QR-коду та тестів для навчального застосунку ерудітом, призначеного для найменших учнів – від 2 до 4 років. Блок з української мови якраз і розробила Юлія Довжанська. Це яскраві комікси, короткі анімації, це тестові завдання. Також ігри на перетягування, ігри на знайди зайве, займи позицію. Тобто ось таке. Ми намагалися зробити, коли ще почалося дистанційне навчання, намагалися зробити навчання для учнів цікавим. Особливо маленькі діти, які сприймають навчання через гру, для них це дійсно дуже важливо. Тому що, по-перше, все одно всі грають в телефоні, а по-друге, дистанційні уроки можна було урізноманітнити таким чином. І насправді, що цікаво, додаток більше... став корисним, мабуть, батькам. А ось такі коротенькі відео-вчительки набирають велику кількість переглядів та роблять зрозумілими правила правопису. Перша – «е-є» – «утють», друга – «е-ї» – «атять». Коли почала записувати ці відеоролики, учням це сподобалося. Вони говорили, що так класно запам'ятовується. І дійсно, це ж і кліповість мислення, і картинка відразу. Хочеться паризький круасан. Чи, може, парижівський, чи парижівський? Як ви прийшли у професію? Можливо, ще в дитинстві проводили уроки для ляльок, чи вже більш старшому віці зрозуміли і зробили свій вибір? І в дитинстві теж навчала ляльок і кошенята, навчала, що тоді, українській мові теж навчала. Це те, як ми собі уявляємо професію вчителя в дитинстві, і як це насправді, то це трошечки різне. Взагалі, я із родини вчительської, моя прабабуся була вчителькою, і дідусь, і дядько мій вчитель. Юля, що для вас найголовніше в професії вчитель? В першу чергу треба бути сучасним і бути поруч з учнем, підтримувати їх в першу чергу. І в той же час дуже важливо опановувати оті новітні технології, з якими наші учні вже на ти. Мабуть, потрібно порівнювати дітей не один з одним, а з собою вчорашнім. І мені дуже подобається бачити оцей прогрес, як розвиваються мої учні. І це, мабуть, найважливіше для мене, як для педагога, бачити їхнє щасливі, задоволені очі і розуміти, наскільки вони виросли от з 5 класу, наприклад, до 6, з 6 до 7 і далі. Юля, які вони сучасні діти? Вони веселі. Вони, начебто вони в телефонах, але в той же час вони можуть чути все, що відбувається навколо. Це неправда, що вони занурюються і нічого не чують. І теж з простою тезою неправда, що вони не читають. Вони читають. У моїх мріях і планах це такий додаток на смартфон, який би зміг популяризувати українську мову та літературу і охопив всі навчальні програми з 5 по 11 клас, допомагав би учням готуватися до ЗНО, щоб це було і теоретичні матеріали, і практичні завдання, тестові завдання. Ось такі вони – молоді, цілеспрямовані педагоги Харкова. І є сподівання, що Юлія Довжанська втілить всі свої професійні мрії в життя. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті. У вагонах Харківського метрополітену з'являться інформаційні екрани. Відеосистему вже тестують у підземці. Як повідомили на підприємстві, на екранах транслюватимуть дані про станції, транспортні вузли поруч з ними, а також рекламу. Крім того, пасажири зможуть побачити кадри аерозйомки, на якій місцевість та різні об'єкти поруч з метро. Ця система, як повідомили в метрополітені, вже пройшла іспити та незабаром розпочнуть її тестову експлуатацію. Спочатку відеосистему встановлять в поїзди Салтівської лінії, після Холодногірського, Заводської та Олексіївської ліній.
Нова послуга з цифровізації, і нею вже можуть скористатися абоненти комунального підприємства «Харківводоканал». Тепер вони мають можливість надсилати свої документи через Дія QR, тобто передавати їх в електронному вигляді, замість того, щоб робити копії. Переваги цього проєкту заключаються в тому, що більше не потрібно володільцям ID-карток мати при собі постійно паперові або пластикові носії документів для підтвердження особистості. Дія QR, перш за все, це безпечно, швидко та безкоштовно. Наразі департаментом цифрової трансформації ініційовано впровадження даної послуги в комунальному підприємстві «Харківводоканал». Для того, щоб скористатися сервісом «Дія QR», необхідно зайти в додаток «Дія», відсканувати код організації з використанням сканера, підтвердити передачу цифрового документа та надіслати сформовану копію на електронну пошту організації-партнера. Нова послуга вже впроваджена у 9 управліннях соцзахисту населення та на КП «Комплекс вивозу побутових відходів». Фахівці вже встигли оцінити нову послугу, зазначають, що вона допоможе оптимізувати і автоматизувати роботу адміністраторів, а також мінімізувати ризики операцій з неякісними копіями документів. Не можна сваритися, обманювати, прати, прибирати, взагалі бажано нічого не робити. У неділю, 19 вересня, православні відзначають свято Михайлове Чудо. Воно встановлено на честь порятунку від знищення архистратигом Михайлом Божого храму у місті Хонех. У день відзначення цього свята є певні обмеження. У Михайла в день ні в якому разі не можна сваритися. Архангел Михаїл вважається захисником віри і борцем проти зла і брехні. Тому в цей день не можна дурити, ухилятися від відповіді, а також виявляти сумніви в своїй вірі. Брудна, важка домашня робота на Михайлове чудо під забороною. У Михайла в день раніше господині навіть не пекли хліб і пироги. Не можна було й викидати залишки їжі зі столу. Їх варто віддати нужденним або згодувати тваринам. Злободенні селяни в цей день не збирали чорни, тому що побоювалися нечистої сили. З давніх давен вважалося, що 19 вересня не можна мити голову, тому що змиється весь розум. На Михайлове чудо не можна відмовляти в проханнях, а якщо весь цей день присвятити допомозі людям, то можна попросити у Михайла виконання свого бажання. Вважається, що Михайлов день є кордоном перших ранкових заморозків. Якраз різке похолодання прогнозують синоптики. В Україні у північних і західних областях вже від понеділка температура повітря знизиться в день до плюс 8. На сході найближчими днями ще буде відносно тепло, але недовго. Про все це далі з подробицями Анжела Сушко. Погода в Україні погіршиться вже вихідними, повідомляє Укргідрометцентр. Та ще й дощі 18 та 19 вересня накриють практично всі області країни. Бо, як зазначають синоптики, з заходу наближається циклон, який і буде формувати погоду найближчим часом. І вона буде переважно хмарною та дощовою. Цей вікенд принесе до нас сіру погоду з дощами. Температура почне знижуватися, особливо відчутно це буде на початку наступного тижня, коли стануть переважати вітри з північного заходу і почне надходити холодне повітря. Тож не забудьте приготувати осінній гардероб на наступний тиждень. Тож у суботу температура повітря піде на спад і на Харківщині. Вночі 8-13 з позначкою плюс, а в день 13-18. І тільки на сході 20-25. В цілому буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. І лише у західній половині області помірний дощ. А от у неділю задощить вже майже повсюди. 19 і 20 вересня – хмарна погода, помірний дощ. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, в день 12-17. 21 вересня – невеликий дощ. Вночі плюс 6-11 градусів, в день 9-14. Далі, прогнозують синоптики, буде ще прохолодно. Втім, запевняють, це ненадовго. Мовляв, до кінця місяця очікується ще одна хвиля потепління. Кілька днів утримуватимуться такі температури повітря, що характерні саме до бабиного літа.
Тож погода ще порадує. А от людям, чутливим до магнітних коливань Землі, у суботу, 18 вересня, може бути непереливки. Бо у цей день астрономи обіцяють магнітні бурі. Щоправда, помірні. Втім, і вони, кажуть, можуть впливати на самопочуття. Фахівці радять тим, хто у зоні ризику, бути обережними. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. А йому погода за вікном неважлива, бо має свої комфортні апартаменти. День народження 26 років відзначає мешканець харківського зоопарку «Нільський крокодил» Сеня. Як йому живеться у новому сучасному вольєрі, історія порятунку крокодила та проблема сучасності цих тварин у наступному матеріалі. Крокодил Сеня – один із улюбленців відвідувачів і співробітників харківського зоопарку. В день свого народження, 26-річчя, він почувається королем. Ці тварини мають цінну шкіру, тож певний час на них велось активне полювання. І призвело це до суттєвого скорочення роду. І навіть стояла загроза зникнення як виду. Наразі крокодилячий промисел заборонений, а розводять цих тварин переважно на спеціальних фермах. Африка, Мадагаскар, Сейшели, Коморські острови – батьківщина нільських крокодилів. Вони дуже красиві і величні. Довжина до 4 метрів, вага 500 кілограмів. Харчуються рибою, живуть до 45 років. Але часто крокодилів-поціновувачі екзотичних тварин утримують заради забави в офісах чи вдома. Хотілося б закликати людей подумати 100 разів перед тим, як заводити подібну тварину вдома. Бо зачастіше все це просто тварини, які позбавлені нормальних умов. Це просто тварини, які доживають своє життя. Адже здебільшого люди заводять цих тварин як домашніх улюбленців, не маючи досвіду і достатньої інформації про них. Але по мірі росту тварини обов'язково необхідно міняти тераріум на більший за розмірами. Та оскільки це доволі затратно, роблять це одиниці. Як результат, рептилія виростає скаліченою, може з'явитися рахіт, деформація внутрішніх органів. Така трагічна доля могла спіткати і Сеню. Раніше крокодил знаходився у приватній колекції, жив у акваріумі і мав радувати відвідувачів офісу. Та коли вже ледве вміщався у цей акваріум, господарі звернулися до нашого зоопарку. І цим врятували крокодилові життя. Працівники зоопарку порівнюють долю крокодила Сені з казкою про попелюшку. Завдяки турботі та правильному утриманню тварина здорова і активна. Зараз у харківському зоопарку Сеня має надсучасний комфортний вольєр з просторим басейном. У крокодила є і подруга – самка Джема. І це єдина на території України пара нільських крокодилів, що розмножується у зоопарках. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Ось такими на події була п'ятниця. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в наступних ефірах і гарних вихідних.